спонсор показу «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна. Так, рахівники. Рахівники в півфіналах. Це більш відповідальна історія. Звичайно, у нас найкрутіший рахівник року – це той, хто в фіналі порахує фішки майбутнього переможця. Отже, скільки жетонів у Наталки? В Наталії зелений капелюх. Так. 3 гривні перше. Ні, ну і це... друге – 96. 96 жетонів. 96. Нагадаю, ми роздали 300 жетонів. Скільки... Це пристойна сума. Скільки жетонів в капелюсі у Лєри? У Лєри 54. 54. У Лєра, як мінімум, буде другою, а може і не другою. Скільки жетонів в капелюсі у нашої Каріни із Запоріжжя? У Каріни 72 жетони. 72. Це більше, ніж у Лєри. І скільки жетонів у капелюсі у Андрія? Андрія 52 жетони. Наталка з Березані стає першою фіналісткою. Я тебе вітаю. Все. Ти тепер будеш 3 тижні, поки ми будемо проводити інші півфінали, мріяти про той автомобіль. Хорошо? Да, дякую всім за підтримку. Я дуже вдячна, що ви прийшли сьогодні підтримати мене. І я буду старатися, щоб в фіналі вас не підвести. Дякую. Спасибі. Ми побачимо Наталку за 3 тижні. У фіналі співатимуть 5. 4 переможця півфіналів і один учасник, який збере найбільшу кількість жетонів серед тих, хто програли. Сьогодні на 2-му місці по жетонам Каріна. Каріна, ти... Ти тепер чекаєш. Ти тепер чекаєш не лише дитину, а й результатів інших півфіналів. Якщо в інших півфіналах зберуть менше жетонів, ніж скільки було у Каріни? 72. Ніж 72, ти також будеш у фіналі. І може отримаєш автомобіль. Ваші оплески Каріні. Спасибо. Спасибо всім, хто мене підтримав. Не хватило, ну що ж, прийдемо знову. Лера. Дякую всім за підтримку. Мені дуже приємно, що ви мене підтримали. І я бажаю вам щастя, ваших перемог якихось. І слава Україні! Героям слава! А також слава сьогоднішній переможниці Наталці! Наголюк! Наголюк! І тепер, готуючись до зустрічі з автомобілем, Наталка буде дивитися телевізор, який вона виграла в караоке на Майдані... 30.03.14. Так, вона буде дивитися його в супроводі домашнього кінотеатру від торгової марки «Королівський смак». І на цьому сьогоднішня передача закінчується. Наступної неділі другий півфінал. Цілую люблю, бувайте. Ваші оплески вам, шановні.